У місті Шепетівка, це Хмельниччина, застрелили працівника міліції. Чоловіку було 34 роки, він отримав вогнепальне поранення у живіт. Під його тілом знайшли табельну зброю, пістолет Макарова, але не вбитого. Встановлено, що ствол закріплений за іншим міліціонером. Хто, зрештою, стріляв на місці, дізнавалися наші кореспонденти. Усе, що відбулося у Шепетівці, не робить честі міліції. Вже встановлено, що правоохоронець був не саме із колегами. Усі разом із вечора і до ранку святкували у кафе день народження колеги. Спиртне вживали усі, і це при тому, що були вдягнуті по формі. Я не знаю, що вони святкували. Бар був закритий, вони там під сітки сіли, просто своїм там сиділи. А що там і як там далі, я не знаю. На початку шостої ранку вже п'яні правоохоронці зібралися роз'їжджатися. По дорозі зупинилися біля придорожнього кіоску випити кави. Постріл. Продавчиня чула, однак звідки той пролунав, не бачила. Вони були в формі і не тверезі. Ну, звісно, да. З табельним оружієм, все як положено. А що саме воно відбулося? Ми не знаємо. Це було півсьомої ранку. Вона обернулася зробити каву і почула якби звук якийсь, і все. Вона навіть не виходила. Тут визвали скору, а потім вона вийшла. Зінаїда Олексіївна живе поблизу. На місці трагедії жінка була одною з перших. Кітель прострелений, і пуля пішла під уклоном. Починаючи знизу серця і вийшла десь де нирки. Тобто зверху вниз прийшла? Так, зверху вниз. Правоохоронців було троє, усі з сусіднього і Ізяславського райвідділу. Під тілом загиблого знайшли зброю колеги. Чи саме її власник стріляв, у міліції не коментують, проте це роблять місцеві мешканці. Він взяв руку, в смислі сюди, за куртку, і зразу хлопок, і впав він. То ви думаєте, його вбили, чи він сам себе застрелив? Ви знаєте. Там без півлітри не розберешся, а ви хочете, щоб ми розібралися, прості люди. Ну вони не тверезі були. Так, звісно, господи, в цю пору хто б тверезий, ще й кать. І тим більше в міліцейській формі. Ну як же їдеш пити, та вже переодінься, та вже випий. Все собі і квас скільки хочеш. Ну в нього не стріляли, це по-перше. Сказали, що він застрілив себе сам. Ну, якби вистрілив сам. Ну, сказали, що він доставав пістолет і случайний вистріл, чи як. Ну, тут ж були люди, були ці експерименти. Ніхто в нього не стріляв. Вбивством правоохоронця займається прокуратура. Кримінальне провадження відкрите за статтею «Умисне вбивство». Жодних подробиць у відомстві поки що не розповідають, як і не говорять, чи затримані колеги загиблого, які були разом із ним. За даним фактом, органами прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. А досудове розслідування у цьому провадженні здійснює слідчий відділ прокуратури Хмельницької області. І наразі з'ясовуються усі об'єктивні обставини цієї події.